Так, моє занурення в IT почалося зі школи. У нас був предмет програмування з 9 або 8 класу. Як завжди, нам півроку давали якісь там Excel, Paint, а інші півроку нам дали програмувати на Pascal. Я написав свою першу програму, дуже довольний, прибіг додому, мій батько був програмістом. Я йому показав, він такий, так, це дуже круто, Pascal, це дуже круто, але і на наступний день він мені приніс таку товстенну книжку по C++, і сказав, що той Pascal вчити не треба, а от C++ треба. І з тих самих пір я вчив програмування, читав щось, пробував, не займався цим 24/7, але так, грався. А потім вже в універі якось, я не знаю, я довго вирішував, чи хочу я і правда в IT, мабуть, якісь інші спеціальності. Я дивлюся на те, що я вчився на IT-шну спеціальність, але я ще думав і так з 3-го курсу пішов на роботу, де була IT-шка, це був український бізнес, і просто пішов там, просто почав робити роботу як айтішник. Це там вже був .NET, C#, PHP. І паралельно з цим я робив якісь пет-проекти, щоб поглибити свої навички в знаннях .NET та C#. Як, мабуть, всі спочатку почав з простих консольних аплікейшенів. Мені не дуже сподобалось, тому я вирішив піти до програмування ігор. І, мабуть, 3 або 4 місяці я програмував ігри. Я знайшов прикольні тули. На той момент Microsoft ще їх підтримував. Це були дуже тонкі клієнти між програмуванням і графікою. Тобто це не були якісь там Unity або... Коротше, це не були великі двіжки, це був тупо тонкий клієнт, і ти по факту програмуєш все сам. І мені було дуже цікаво іменно програмувати все самому, а не юзати якісь готові рішення. Так, і потім 3 роки на український бізнес і вже потрапив до His Enterprise. З мого боку, це досвід. І тільки як це відбувалося в мене це тільки досвід. Я прочитав жодної книги про як бути менеджером, тімлідом, як це правильно робити, або якісь ці всі книжки про покращення вашого життя. Я жодної з них прочитав. Мені з цим окей. Я завжди керуюсь власним досвідом. Я працював на дуже багатьох проєктах з різними методами управління менеджменту. Я бачив, що таке лагідний менеджмент, я бачив, що таке не дуже лагідний менеджмент, я бачив, як буває, коли є процес, коли їх немає. І у всьому цьому, я не знаю, мабуть, те, що я просто сидів і спостерігав за тим, як роблять інші ліди, або просто якось зі своїх спостережень в мене вироблялися якісь навички, якісь певні мейлстоуни в голові, як треба робити, як не треба робити, що треба робити, що не треба робити. І так і все. То, з мого боку, це тільки власний досвід. А для того, щоб стати тімлідом, на мою думку, то потрібно першочергово це бажання. І тобі це повинно подобатись людині. Тому що просто коли ти стаєш тімлідом, тому що змінилось руководство і тебе просто поставили як тімліда, тому що ти самий досвідчений в команді, але тобі це не подобається і тобі це не дуже вкатує, то тоді в тебе і продуктивність, і заінтересованість в тебе дуже маленька. І тому ти так просто... як на мене, тобі це в першу чергу повинно подобатися. Далі ти должен дуже добре розуміти людей, з ким ти працюєш,
в тебе повинна бути дуже швидка реакція на якісь події, ти повинен швидко реагувати на ті або інакші випадки, тому що буває різне. Може там, я не знаю, наприклад, в тебе є новий член команди, і він там починає на стендапі щось розказувати дуже не те, тому що він новенький, він ще нічого не знає, тобі потрібно зреагувати, схемлити цей момент. І таких моментів може бути багато. Тому так, тобі потрібно швидке реагування. І авторитет, мабуть, це дуже важливо, це теж важливий поінт, що в тебе повинен бути авторитет, і в тебе і відчуття, яке ти відображаєш на команду, повинно бути таким, що є тімлід, він може вирішити будь-яку задачу без питань. Але це не означає, що ти повинен робити роботу за свою команду, але ти повинен транслювати таку думку, що якщо виникне будь-яка задача, то ти з нею справишся, ти її вирішиш, ти допоможеш. А для цього так, треба і підтримувати свої навички і в програмуванні, і в знаннях фреймворків, технологій і так далі. Наприклад, зараз в мене є дуже проста схема. Якщо я приходжу на проєкт і там є технології, з якими я не працював, я в вільний час опрацьовую ці технології. Тому що, на мою думку, ми в компанії спеціалісти, ми повинні віддавати замовнику якусь якість, ми повинні давати свою професіональну думку. І якщо ти приходиш і ти чогось не знаєш, то це не означає, що компанія або тімлід тебе не вивчив, чи щось таке. Це означає, що ти повинен або в робочий час, якщо ти так можеш, або якщо ти не тягнеш, то і вільний час свій розібратись в технології, мабуть, написати якийсь маленький пет-проект на цю тему, або ще щось, щоб покращити свої навички в цій технології. Так, і я можу для себе писати іноді вдома пет-проекти, просто зв'язані з різними речами, фронтенд, бекенд, бази даних, різні технології та фреймворки, просто щоб бути на чолі технологій і не відставати і по знанням, і по досвіду, і просто для себе. Щодо ресурсів, то можу казати, що можна вільно юзати той ж YouTube. Зараз є багато вже гарних каналів, які професійно роблять відео про програмування. У них є великі теми, є маленькі, тобто ви можете зайти і подивитися якусь дуже військову тему, подивитися про неї відео, дізнатися щось нове. З таких, яких я можу подивитися не завжди, але іноді це може бути Нік Чапсас або Raw Coding. Так, це все новомовні канали. І також іноді цікаво послухати просто щось нове про світ .NET, тому що не завжди є час читати якісь новинки, або, не знаю, просто дивитися якісь нові фішки. Тому так. В моїй практиці керівник в мене трішки більше, ніж технічного. Балансую я дуже просто. Вся моя команда знає, що в мене є дуже багато часу на вирішення будь-яких питань. Тому з мого боку може показатися, що я не дуже багато працюю. Але це не так, тому що, наприклад, коли є якась проблема і я бачу, що в нас не вистачає часу, або ніхто з команди не зможе її вирішити в якийсь час, то я беру це на себе, а я дуже заінтересована людина, як я вже казав, і я можу сидіти і до 2 ночі, до ранку, просто мені дуже... Для мене це цікаво, для мене цікаво знайти проблему, вирішити, або так, вирішити, що хтось не правий.
тому що настроїв щось не так, і тепер нічого не працює, то можна завжди знайти помилку, баг, а потім спочатку комусь по шапці за це. Ні, це жарт, але так, мабуть, керівничного більше, ніж технічного. В плані балансу для мене, я не знаю, це не виникає ніяких особливо проблем. Я можу прийти проконсультуватися до будь-якого члена команди, також будь-хто з моєї команди може прийти до мене, і ми можемо побалакати на технічні теми або на тему по проєкту, і я можу допомогти, а можу і не допомогти. Але так, я бачу роль тімліда, як скоріше, ти не відповідаєш за всіх, але ти повинен вміти дуже гарно, ти повинен вміти делегувати роботу або питання до тих, хто знається в цьому краще за всіх. Тому в мене, наприклад, на проєкті нема такого, що якщо к нам приходить замовник або приходять якісь саппорти, і все це на мене падає, так не працює. Я знаю, що за цю частину відповідав той чи інший член команди, то ці питання йдуть до нього. Якщо він вже не може це вирішити, то тоді підключаюсь я. Або якщо ні в кого немає часу, то теж підключаюсь я. Якась така в мене думка. Тому так, в плані балансу моя задача як оркестратор – це розрулювати ці питання. І з точки зору технічної я беру у себе самі прості задачі, тому що зачасту буває, що у вас є, мабуть, добрий спринт, і ви всі такі, вау, класно, у нас все йде дуже гладко, ровно, а потім нам приходить якась дурна задача, де дуже багато невідомого, і ти дивишся на неї, і ти не розумієш, що з нею робити, і вона може зайняти 2, 3, 5, 7 днів, і це час. І в цей час ти працюєш тільки над нею, тому так. Коли треба, я можу переключитися повністю в технічний стан. І тут, але це дуже залежить від стосунків з продукт-оунером або з проджект-менеджером, тому що є проджект-менеджери і продукт-оунери, які це розуміють, є продукт-менеджери і продукт-оунери, які не дуже розуміють цих підходів і так далі. Тому що у типового розробника є по факту, після того, як він вже становиться мідлом, або у нього вже є дуже багатий досвід, в нього є два шляхи. Перший – це він може піти до менеджменту, то Team Lead, Product Owner, я не знаю, кудись туди. І другий шлях – це техлідство та архітекторство, тобто це вже дуже глибокі знання в своїй сфері. І якщо тобі подобається, наприклад, техлідство, і ти реально хочеш тупо вширі технології, бути в них самим крутим, щоб до тебе все приходили, з тобою консультувалися, бо ти там прагнув стати архітектором, і з тебе тімлід. Мені здається, ти не будеш віддаватися на 100%, якщо тебе зроблять тім лідом, тому що тобі це не подобається. Тобі подобається сидіти писати код, щоб тебе ніхто не чіпав. Тому, якщо ми кажемо про сеньорство і лідовство, то, по-перше, це лідерські навички. Якщо це сеньор, це не означає, що вони в нього є. Йому це потрібно, щоб йому це подобалось. Якщо у нас є сеньор і не подобається тімлідовство, то який з нього може бути тімлід? Так, він буде працювати, мабуть, навіть непоганий тімлід, але все ж не його. І також іноді, якщо в нас потенціально є, у нас є мідл з гарними навичками, лідерськими навичками, і ми, на мою думку, ми можемо дати йому шанс, щоб він показав себе, і якщо він щось не знає, він завжди може це довчити, дочитати і якось проявити себе. Краще, якщо у вас буде тімлід мідл, але це буде йому подобатися, і це буде його, це, я не знаю, як це правильно сказати, це буде з народження з ним ці навички. Чим у вас буде
сеньор, який тімлід, якому це нафіг не потрібно, і я думаю, що це буде дуже велика різниця, і, як на мене, завжди краще працювати в команді, де тімлід, як твій, як можна сказати, так, начальник, мабуть, і йому це подобається, йому це нравиться, і це його, і ти це бачиш. І ти це бачиш по прогресу у команді, у стосунках у команді, у стосунках з замовником, прогрес з замовником і так далі. І тому мені кажуть, що завжди краще працювати з такими людьми. То теж дуже гарно подумати, чи потрібно це вам, тому що на сьогодення IT не в дуже гарному стані. І якщо ви впевнені, що ви реально готові до всіх випробувань, то це вчити основні стеки технологій. Зараз є вже багато ресурсів, де ви можете подивитися roadmap для девелопера. Просто відкриваєте та вчите, пишете пет-проекти, набираєтесь досвіду в цьому. Тому що просто прочитати книжку цього недостатньо, ви це все забудете через 2-3 дні. А краще, якщо у вас є якийсь пет або якийсь проєкт, де ви можете довести, що ви це знаєте, що ви з цим працювали, і краще за все, в ідеалі, щоб ви це все ще й повторювали кожні, наприклад, я не знаю, пару років. Наприклад, якщо ви вчили бази, попали на проєкт, де нема баз даних, то очевидно, що через 2-3 роки ви ці бази даних, мабуть, підзабудете, тому вам краще, мабуть, я не знаю, іноді повторювати або написати маленькі пет-проекти, в яких є бази даних, де ви зможете тримати себе в тонусі. І, мабуть, головне – це реалістичні очікування від індустрії. Ви повинні дуже добре розуміти, як працює ця індустрія, що зараз з нею, в якому вона стані, перед тим, як заходити в IT. Для розвитку в світі .NET, як на мене, якщо ти вже вважаєш, що ти все знаєш і тобі немає куди рости, то ти можеш, мабуть, робити дуже просту річ. Ти береш дев-логи з того, що постить Microsoft. Наприклад, вони випустили 8-ту версію або 9-ту версію. Там дуже багато статей, або є одна дуже велика стаття на тему, що нового, що так, що не так. І починай вивчати, що вони додали, чому вони це додали, яка була проблематика, що пофіксили і так далі, і заглублюся туди. Це дуже, мабуть, цікаво. Або слухай про це якісь подкасти. Ні, мабуть, це не про якийсь розвиток, це, мабуть, як бути у курсі останніх новин. Розвиток. Я не знаю, ти можеш подивитися, куди зараз іде .NET, що в нього, що в .NET світі в пріоритеті. Тобто, наприклад, якщо зараз Microsoft дуже вкладається в перформанс, то ти береш і граєшся, пишеш пет-проекти або, мабуть, застосовуєш ці технології у себе на проектах, ці нові штуки, і вивчаєш, і таким образом набираєшся цього досвіду. Без цього ніяк.